Однією з головних вимог профспілки до керівництва шахти було укладення колективного договору. Я працюю з 7-го року на шахті Садовій. Я ні колективного договору ні разу не бачив, ні трудового договору. Є такий договор, якщо колективного немає. Не бачив, на наше требування пред'явити його, почитати, що там, на що ми можемо рассчитывать. Руководство завжди відповідало відказом. Аргументировали как-то? Почему? Аргументировали. Они говорят, что у нас такого нет договора. А заключить его с вами? Не хотят. Нет, шахта не идет на контакт вообще. Для этого создался профсоюз, чтобы у профсоюза есть полномочия. По закону представители профсоюза, представители руководства создают комиссию и создают колективний договор. Шахта не йде на контакт взагалі ніяк. Також у своєму зверненні до адміністрації товариства з обмеженою відповідальністю «Шахта Садова» представники профспілки вимагають оплати лікарняних згідно чинного законодавства, забезпечення робітників побутовим вугіллям відповідної якості, узгодження із профспілкою системи штрафів та забезпечення останніх приміщенням із необхідним оснащенням. Та на цей час керівництво шахти не може забезпечити своїх працівників навіть роботою. Побували ми один раз в безплатному відпустку, теж в принудительному, январь-февраль місяць. Вышли на работу, и после этого у нас пошло урезание заработной платы, выплата произошла с задержкой. До этого у нас было все четко по графику. Мы получали в начале месяца заработную плату, в конце месяца аванс. Сейчас на шахте происходит на данный момент ничего. Шахта с 15 числа в добровольно-принудительном порядке заставили всех написать заявление на бесплатный отпуск. Даже если я, насколько знаю, не дали очередные отпуска людям, кому положены были, их не дали, не предоставили. Может, что-то изменилось после того, но на 15 число не давали очередные отпуска, только в принудительном порядке бесплатный. На участке номер 2 коллектив в первую смену решил не писать по собственному желанию бесплатный отпуск, решили написать заявление, чтобы шахта по вынужденной остановке оплатила все согласно Конституції. Тим часом, перебуваючи у безоплатній відпустці, робітникам шахти Садової доводиться іти працювати на так звані копанки, де ані про техніку безпеки, ані про бодай які соціальні льготи взагалі не йдеться. Адміністрація шахти у особі Ігоря Ковальова та Віталія Довгаля коментарі на камеру давати навідріз відмовились. Та у приватній бесіді з'ясувалось, їх погляди на стан справ шахти і її робітників діаметрально протилежні тим, що має профспілка. Мовляв, і лікарняні такі, як треба, і відпустка, і навіть колективний договір мають ще з 2004 року. Дарма, що деякі представники колективу його не бачили. Що ж до сьогодення, запевняють, відпустка у шахтарів вимушена, проте оплачувана у розмірі 2/3 від зарплатні. Справжню ж біду керівники вбачають у відсутності ринку збуту вітчизняного вугілля. Садова, на думку панів Ковальова і Довгаля, стає настільки нерентабельною, що правильніше за все буде її закрити. І скоро шахта очікує майже 100% скорочення. Лишаться одні сторожі, а їм профспілка навряд знадобиться. Вікторія Кряд, Ігор Мухін, Юлія Чачуліна. Новини телекомпанія «Луч».